цього тижня життя зіркового світу перемістилося до Ялти. 5 днів там тривав грандіозний музичний фестиваль «Крим'ян Мюзік Фест». Вилаштувала його сама Примадонна. Подейкують, Алла Борисівна вирішила зробити свій варіант юрмальської нової хвилі. І зібрала на південному березі Криму усіх акул російського та українського шоу-бізу. Понад 50 зірок. А ще 19 юних конкурсантів з 5 континентів. Валерій Леонтів та Софія Ротару очолили журі. В епіцентрі подій було козирне життя. Примадонна російської сцени кинула виклик найпотужнішим музичним фестивалям світу. Якщо покатить, то дай Бог у нас появиться отличний пісенний бур. Скликала зірок початківців з усіх 5 континентів. Оголосила мобілізацію найяскравіших естрадних світил всього СНД. Якщо ж мама говорить треба, солдати шоу-бізу без роздумів відповідають так точно. Узнали, що всі артисти виступають здесь абсолютно безплатно. Тут не деньги делают, тут просто вот хорошее отношение к тем людям, которые нам дороги. І навіть вічна конкурентка по сцені погодилась заради першого Крим Мюзік Фесту зарити в землю сокиру війни. Алла позвонила, пригласила. Ну, как я могу ей отказать? Мы дружим, нам делить нечего. Вже за добу до відкриття фестивалю у Сімферопольському аеропорту від кількості зіркових гостей Горобцю ніде було сісти. Ми вся тусня переїхали з Юрмали сюди, в Ялту. Прилетіли з Філіпом, з Наташою Королєвою, зараз вони вийдуть. Слідом за ними вийшли Ніколаєв, Бабкіна, Газманов, Білан і навіть Борис Моїсєєв, який нещодавно пережив інсульт. Як добрались? А от сама Примадонна до південного берегу Криму прибула, як завжди, залізницею. Традиційно у особистому причепному вагоні. З вокзалу Алла Борисівна одразу вирушила до новенького пентхауза – найрозкішнішого готелю Ялти, в якому до неї мешкала лише Дженніфер Лопес, яку кілька місяців тому місцеві олігархи замовляли на весілля. Це один із найбільших номерів гостиниці «Вілла Елена». Большая просторная гостиная, 2 роздільні спальні, 8 балконів, отдельно стояща кухня, плюс отдельный вклад наших дизайнерів – це ручна розпись стін. Це найдревніший ліфт України. Головна гордість цього готелю. На ньому Алла Борисівна підіймається прямісінько в номер. Крім головної музифесту, п'ятизірковий готель окупувало ще 1,5 десятка акул шоу-бізу. Втім, не все коту масляна. Відпочинок відпочинком, а фестивальне життя за суворим розкладом. Звуки відомих хітів з концертного залу «Ювілейний» лунають вже з 9-ї години ранку. Графік репетицій розписаний по хвилинах. Не спізнюється ніхто. Андрій Данилко на репетиціях щодня найперший. Сам дає ЦУ і музикантам, і балету. Сосо Павліашвілі демонструє новинку пляжного дрес-коду – костюм а-ля піжама. Надія Бабкіна і Олег Газманов розвели цілу дискусію навколо вокальних партій. А от Філіп Кіркоров знову вчинив лайку з режисерською групою. Співаку не сподобались декорації. І лише загроза гніву екс-дружини заспокоїла бунтаря. Втім, найбільше дісталося співачці Тіні Кароль. Її номер ледь не зірвала Амброзія. Дай води. Об'ясню. У мене алергія, чесне слово, на Амброзію. Которая цветет как раз в Крыму. Ну, мы с этим справляемся. Мне даже красить ресницы было сегодня тяжело, потому что отекали глаза, плакала весь день. Від виснажливих репетицій хтось шукав релаксу на пляжі. Інші, на чолі з самою Аллою Борисівною, воліли відновлювати сили за столом. Пожрати би. Поїсти би. Пригощала гостей і учасників фестивалю сім'я ресторанів «Козирна карта». Лише на танці Корольовій було не до їжі. Адже, як твердить співачка, вона й досі сита коханням. Так, у нас буде дует новий прем'єра Сережі, і я думаю, що він подобається публіці. Поки публіка насолоджувалась концертами, журі довелось неабияк потіти, аби вибрати серед учасників конкурсу найдостойнішого. Ніколи в житті цього не робив. Мені завжди казалось, що недоданий мною бал
искромсает судьбу какого-то конкурсанта, его карьеру. Но в этом конкурсе я должен принять участие, потому что 32 года назад в нем победил. И лишь Алла Борисівна мудро відмітила, в подобных фестивалях мусить перемагати традиционно дружба. Вы молодые, а я помню, что в 73 году именно с Крыма начинались фестивалі пісенні. Чому ми не продовжуємо цю замечательну традицію? Решта зірок теж обома руками за. Тож вже за рік пообіцяли зібратися знову. Вот это праздник. Этого праздника, наверное, мы давно ждали. Сделали в прекрасном месте замечательный фестиваль. Мы теперь с Филиппом тоже подумаем сделать совместный фестиваль. Відлунали останні фанфари першого кримського мюзикфесту. Та козирний світ і досі обговорює численні скандали закулісного і пляжного життя зірок у Ялті. Як Алла Борисівна власноруч штовхала авто, а Кіркоров з Баськовим знову вчинили дебош. Стриптиз від Тіни Кароль, майстер-клас плавання від Газманова та неочікуване амплуа Максима Галкіна. Усі подробиці зіркових пригод бачило козирне життя. Перший кримський фестивальний млинець вийшов таким, як годиться. Я навіть не чекав, що для першого разу це буде так добре. Крутий заміс від Примадонни та королеви естради всього СНД обернувся справжньою феєрією. Я настільки щаслива, що цей фестиваль состоявся. Гранд-фінал Ялтинського фестивалю молодих виконавців «Крим Мюзик Фест». Фестиваль відпад, тому що приїхали всі. При цілі телекамер та поза кадром. Либо уже водка, либо виски. Если уж сразу только хоп и весело. В народі кажуть, двом господиням біля однієї плити не розминутися. Проте спекотна фестивальна кухня вщент розтопила кригу стосунків між Пугачовою і Ротару. Це такі дві легенди. Ви що? Звісно, це тандем і дружба, і любов, і взаєморозуміння. Ідейні натхненниці фесту не давали проходу з першого дня. Ну давай вже. Скажи ж, мол, вперед, проїхала дня, будеш пройти. Примадонна мало не у прямому сенсі вирулювала організацією фестивалю на своїх плечах. І найдорожчою для Алли Борисівни, звісно ж, стала підтримка коханого Макса Галкіна. Причому не лише моральна. У Алли замечательне чувство юмора, вона ж хорошо соображає. Нам же ще не тільки треба тепло, але щоб красиво смотрелося все тут. Виправить тут вдруг нас ззаді покажуть. А й навіть фінансово. В замок ми переселили в середині июня. Сейчас у меня такое благостное состояние, когда не надо превращать доллары, евро в цемент, камень в кирпич. Тож сімейний бюджет нарешті звільнений від вливань в будівництво родинного гніздечка частково пішов на фінансові премії конкурсантам. Послушайте, 100 тисяч гран-при нормально, да? Нам давали грамоту когда-то. Співочий марафон, в якому мав перемогти найталановитіший, розтягнувся на цілих 4 дні. Відновлювати сили допомагала сім'я ресторанів «Козирна карта». Втім, дехто ситою ресторанною їжею вирішив не обмежуватися. Приміром, Валерій Леонтів щовечора доганявся на віллі Софії Ротару. Ми кожен вечір на віллі Софії дуже навіть вкусно спілкуємося. Я, наприклад, як запав на камбалу і барабульки, так кожен вечір їх і наворачую. А от Анастасія Стоцька на свята для шлунку не піддалася. Дівчина вогонь береже свою фігуру після народження первістка. Олександр Сергійович чувствується прекрасно, дуже багато спить. Взагалі, ведеться як настоящий мужчина. На відміну від Насті, співачка Катя Лель власну доньку Емілію на фестиваль не взяла. І добре, адже навіть для неї самої ця поїздка обернулася суцільним стресом. Ми дивилися ефір в хорошому настроєнні, ми чекали. Я чекала своє виступлення після «Сердючки». І раз, мене нет. Зірку охопила неабияка паніка. Виявляється, хітове «Музі-пузі» з невідомих причин не пропустила цензура. Тайна покрита мраком, але при цьому при всьому мені б дуже хотілося услышати звинення в свій адрес за непорядочність і за, ну, ти навіть не знаю, як назвати, подлость якусь. А оці невгамовні парочці, можливо, незабаром доведеться виписувати глибокі реверанси перед самою Примадонною. Ми ж незалежні чуваки. Хто
никто нас запретит, нас не закроют. Мы же глас народу, нас не закроешь, не уб'ють. Скандальна бомба, яку запустив дует, досягла поставленої мети. Алла Пугачева. Софія Ротару. Подейкую, що Алла Борисівна навіть погрожувала епатажному дуету ефірним бойкотом. Пугачева Ротару. Круче Мухтара. Круче Ранета. І круче Кадета. Ми навіть оділи стрінги, які носять Софія Михайловна і Алла Борисівна. А поки Потап і Настя працювали на камеру, Діма Білан навпаки намагався приховати своє особисте життя від пильного ока журналістів і фотографів. Можете їхати і вилавлювати там купаючихся в негліже. З 9 утра по 11 вечора на берегу всего Черного моря. Айда искать меня. А какой приз тому, кто вас найдет? Закажем ужин. У вас же камбала здесь черноморская очень популярная, да? Ну вот, приготовим на костре. Позазмагати під кримським сонцем час від часу бігала і Таня Буланова. Да, я 2 часа пролежала на пляже, покупалась. Вам, конечно, в Украине хорошо, вы сели там, по крайней мере, с Киева ночью. Вы уже в Ялте. А у нас в Питере, в Ладожском, на Ладожском озере не очень-то позагораешь. Втім, відпочинок відпочинком, та зрештою настала роздача слонів. Після довготривалих обговорень і суперечок гран-прі і премію у 100 тисяч доларів присудили голосистій красуні з Республіки Чилі. Чилі! Мені дуже подобалось із Чилі, да. Спасибо. Натомість перше місце і 50 тисяч зелених одноголосно присудили нашій представниці на фесті – Златі Огневич. Впечатлення такі, що я сказала, що я вмираю, коли я виступала, тому що воно розриває на мілкі кусочки, реально. Відтак журі резюмувало – нові зірки запалені, тож головна мета фесту виконана. А гості безапеляційно додали – фестиваль під покровительством тандему «Богинь» як не крути, а видався на славу. Я желаю фестивалю здоровья, радости, праздника и всего самого-самого хорошего, чтобы больше было праздников в наших серых буднях. Удачи, успехов и действительно популяризации среди населения. Успехов и победы! Фантастикою ще недавно називали примирення між Аллою Пугачовою та Софією Ротару. А те, що вони зроблять в Криму фестиваль рівня Юрмальської нової хвилі, вважали просто казкою. Але цього тижня казка стала реальністю. Вся верхівка російського шоу-бізу, метри української естради, конкурсанти з 5 континентів – це перший Крим Мюзик Фест. Юрмала відпочиває. Зірок і подій було стільки, що фактом тижня довелося висадити в Ялті цілий десант. Валерія Черненко, Сергій Смальчук і Руслан Дорошенко з епіцентру подій. Літаком, потягом, автомобілем. А якби знадобилося, то добиралися б, кажуть, навіть на своїх двох. Настроєння отлічне, все здорово. Як добрались? Прекрасно. По-моєму, вся тусня переїхала з Юрмали сюди, в Ялту. Ми прилетіли з Філіпом, з Наташою Корольовою, зараз вони вийдуть. З Африки, Азії, Америки і Австралії, уже не кажучи про Європу. Пугачову я вже знаю понад 10 років. Вона дуже мудра людина, а головне, завжди творчо підходить до всього, за що б не бралась. Здійснилось те, про що так довго гомоніли у шоу-тусовці. І що, як твердить дехто, навіть предрікали астрологи. Астрологи утверджують, що це буде найяркіший фестиваль цього року і Росії, і України. Дві легенди – Алла Борисівна і Софія Михайлівна – нарешті зважились наочно заперечити приписану їм багатолітню війну. Я зрозуміла вже, що вони там щось замутили, має щось відбуватися. Замутивши перший кримський музичний фестиваль молодих виконавців, покликаний дати нашу відповідь Євробаченню і Санремо. Ви знаєте і бачите правду. 2 зірки, а там зараз за кулісами їх повно. Ви молоді, а я пам'ятаю, що в 73-му році саме з Криму починалися фестивалі пісенні. Я хвилююся, тому що хочеться, щоб все пройшло на належному рівні. І я буду дуже старатися. Хвилювання не приховували і конкурсанти. Ще пак на кону гран-прі у 100 тисяч зелених. Кому ж вони дістануться, вирішувати метрам, які давно пройшли і Крим, і Рим. Хоча я ніколи в житті цього не робив, мені завжди казалось, що недоданий мною бал
искромсает судьбу какого-то конкурсанта, его карьеру. Но в этом конкурсе я должен принимать участие, потому что 32 года назад в нем победил. А в цьому ветерані нині уже мало хто впізнає лідера легендарної армії коханців. Засновник Army of Lovers Олександр Барт тепер рідко виходить на сцену. Відтак, на пропозицію посісти місце в журі Крим Мюзик Фесту, не задумуючись, відповів згодою. Мене запросили організатори, зокрема особисто Алла Пугачова, яку я знаю вже понад 20 років. Ми дуже схожі. Якби я носив перуку, мене сміливо можна було б назвати шведською Аллою Пугачовою. Я вважаю, що нас можна назвати добрими друзями. Довести невіруючим, що відтепер вони з Аллою подруги не розли вода, вирішила і Софія Ротару. Відтак навіть запропонувала колишній суперниці ріелторські послуги, запросивши на час фесту пожити у апартаментах своєї розкішної вілли Софія. Так що не пишіть більше, тільки хороше пишіть. Ми дружимо, нам ділити нічого. Втім, Примадонна делікатно відмовилась, віддавши перевагу п'ятизірковому готелю, у якому кілька місяців тому, відпрацьовуючи корпоратив, мешкала сама Дженніфер Лопес. Тут велика просторна гостина, дві роздільні спальні, 8 балконів, окрема стояча кухня. Із порядка 160 квадратних метрів, і він оборудований, згідно всім стандартам п'ятизірковної гостиниці. Плюс окремий вклад наших дизайнерів – це ручна розпись стін. Натомість для конкурсантів у Алупці побудували ціле котеджне містечко. В кожному номері присутствує стіл, кілька стульів, кондиціонер, достатньо приличний санузел, душ, кабіна, умивальник, унітаз. Ну все, як в звичайному чотирьохзвіздочному готелі, пол з підогревом. Вот, африканці особливо оцінили це. За таку українську гостинність дехто з учасників надякуватись не міг. Я такого гостеприимства вже давно не бачив. Я б на пічор на бліці поляну бачу ласки. Потім я стареньку. Стареньку, бачу ручки твої, твоя маму. Свою ласку я чую, рудніку. Мама, як тут називали Аллу Борисівну, в спуску не давала нікому. Звуки відомих хітів з концертного залу ювілейної лунають вже з 9-ї години ранку.